Вітаю! В ефірі «Файного ранку». Час новин. За добу у Тернополі народилося 16 дітей. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 6 дітей. 3 хлопчики і 3 дівчинки, повідомила акушерка Марія Дем'янчук. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 10 немовлят, 8 хлопчиків і 2 дівчинки, повідомила медсестра Ірина Мушинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. Сьогодні о 14:30 у Тернопільському міськрайонному суді відбудеться чергове засідання у справі вбивства Віталія Ващенка. Його побили 26 травня 2016 року близько 23 години. За 3 години від отриманих тілесних ушкоджень чоловік помер у реанімаційному відділенні місцевої лікарні. Віталій Ващенко був депутатом Кременецької міської ради, керівником фракції громадського руху «Народний контроль». Вирок обвинуваченим оголосив Зборівський райсуд 2 квітня 2018 року. Вони подали апеляцію. Справу направили на повторний розгляд у Тернопільський міськрайонний суд. Це 20-те засідання, каже вдова активіста Наталія Ващенко. Попереднє провели 6 травня. Сьогодні в 20 школах Тернополя та 18 навчальних закладах області відбудеться найбільший урок у світі. Триватиме він годину в проміжку часу з 10 до 15 години. Проведуть його 106 волонтерів-амбасадорів, повідомив віце-президент з маркетингу та зв'язків з громадськістю ISEC у Тернополі Юрій Королишин. Урок проведуть для 4 тисяч учнів 6-11 класів. На Тернопільщині акцію організували представники молодіжної організації ISEC для того, щоб розповісти молоді про цілі сталого розвитку, тобто ключові напрямки розвитку країни, що були ухвалені на саміті ООН. Його основна особливість в тому, що діти його почують вперше, і він буде прив'язаний до кількох цілей сталого розвитку. Зокрема, це ціль номер 9, 10 та 12. Всі вони пов'язані з відповідальним споживанням та економічним розвитком. Для дітей буде це цікаво і щось нове. Дійсно, виклик для них їхнього бачення, їхнє сприйняття того, як побудований світ. Аналогічні уроки проходять в інших країнах і пройдуть ще, зокрема, в Бахрейні, Канаді, Мексиці та Італії. Проект «Найбільший урок у світі» стартував у листопаді 2017-го. Сьогодні такий урок проведуть в навчальних закладах Чортківського, Зборівського, Збарайського, Бучацького, Гусятинського, Бережанського, Заліщицького, Теребовлянського, Підволочиського, Козівського районах та в місті Тернополі. Окрім того, аналогічні уроки пройдуть і в Чернівцях, повідомив віце-президент з маркетингу та зв'язків з громадськістю ISEC в Тернополі Юрій Королишин. Близько сотні учасників візьмуть участь в обласному етапі всеукраїнського фестивалю юних пожежників та 140 у 10-х обласних змаганнях юних рятувальників «Школа безпеки пам'яті учасника ліквідації аварії» на ЧАЕС Леоніда Кудринського. Ці заходи відбуватимуться паралельно. Змагання стартують о 9-й годині в приміщенні навчально-тренувальної бази Управління надзвичайних ситуацій у Тернопільській області, розповіла речник рятувальної служби Ірина Крупа. Переможці районних етапів збору змагань долатимуть смугу перешкод, надаватимуть домедичну допомогу умовним потерпілим, гаситимуть умовну пожежу первинними засобами пожежогасіння. В той час на сцені актового залу кращі дружини юних пожежних області демонструватимуть творчі мистецькі виступи. 180 школярів взяли участь в обласному етапі всеукраїнського змагання «Олімпійське лелечення». Його організували представники обласного осередку Національного олімпійського комітету України. Учні 5-8 класів із 14 районів Тернопільщини зіграли у вікторину, змагалися у комбінованій естафеті. Як це відбувалося, дивіться далі. Зараз ми знаходимося на одному із спортивних майданчиків Тернопільського національного економічного університету. Цього року тут відбувається змагання «Олімпійське лелечення».
Перед початком змагань – відкриття. На ньому присутня олімпійська чемпіонка з біатлону Олена Підгрушна. Вона фотографується разом із дітьми і роздає автографи. Такі змагання потрібно робити, тому що це в першу чергу популяризація спорту, здорового способу життя, олімпійського руху. Після відкриття команди грають у вікторину. У ній 30 запитань на спортивно-олімпійську тематику. Я записувала і читала, а всі вирішували одною командою. Деякі завдання були важкі, деякі легенькі, які ми знали, далекі. Були такі, що взагалі ми не знали, але навгад йшло. Щойно ми брали участь у вікторині. Там були питання, що таке НОК. І це Національний олімпійський комітет. Далі на стадіоні представлення команд. Це команда «Олімпійське лелечення» зі Збаража. У ній 12 учасників. Презентацію готували близько місяця, розповів учасник Тимофій Радібов. Нас готував наш вчитель фізкультури Лариса Іванівна. Ми готувалися в нашій школі, в залі, і готували ми плюс-мінус місяць. Команда загально виступом задоволена. На сусідньому полі відбувається комбінована естафета. Суть цієї естафети полягає в тому, щоб скомбінувати велику кількість видів спорту. Тут і включає футбол, баскетбол, регбі, різні гімнастичні вправи. Красавчик, давай, малий. Суть естафет полягала в тому, що треба було перестрибнути один забор, потім під заборчик лягти, потім знову перестрибнути, але треба не черкати заборчик під низ, бо будуть штрафні бали. Я думаю, що я справився нормально, але міг ліпше. Моя естафета полягала в тому, щоб пробігти саме перше. Я розпочинала естафету. Хотілося б трошки швидше пробігти, але, в принципі, результатом задоволена. Змагання «Олімпійське лелечення» на Тернопільщині відбувається 9-й рік, розповів організатор змагань від осередку Національного олімпійського комітету Віталій Ігнатенко. Щоб доїхати до обласного етапу, був перший етап в школах, потім в районах, в громадах вони змагалися. І переможці своїх районних і громадських етапів, вони приїхали сюди на фінал. Переможець нашого обласного фінального етапу поїде в Артек, Київ Артек, в Пущу Одицю. Це традиційно, там на цілий тиждень вони виїжджають, там відпочивають, змагаються, зустрічаються з олімпійцями. Марта Журавель, Андрій Прокопів, новини. Всеукраїнські змагання серед школярів «Олімпійське лелечення» проводять в Україні з 2011 року. Ініціатором, організатором заходу є Національний олімпійський комітет України. Він в області діє 21 рік. Як повідомив заступник голови обласного осередку Національного олімпійського комітету Віталій Ігнатенко, торік участь у змаганнях «Олімпійське лелечення» взяли більше 2000 дітей з Тернопільщини. І на завершення випуску погода. Сьогодні по області і Тернополю хмарно, короткочасні дощі, вітер південно-східний від 3 до 5 метрів за секунду. Температура повітря в день від 12 до 18 градусів з позначкою «плюс», повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. Це всі новини файного ранку. На все добре.